На огляд записалися 25 волонтерів. Усі вони допомагають пораненим та переселенцям з початку збройного конфлікту на сході країни. Сьогодні до їхніх послуг усе медобладнання закладу і кращі його спеціалісти. Цей подарунок, каже головний лікар, перший крок до чогось більшого. Він сподівається, що за здоров'ям волонтерів почнуть слідкувати не тільки їхній медперсонал, а й інші лікарні. МРТ, томограф, ультразвукова діагностика. Консультации профессоров, все это включено в сегодняшний прием. И все те, кто пожелает обследоваться более детально или пролечиться в больнице Мечникова, без ограничений смогут получить эту помощь. Это, по сути, первая ласточка вот, в большом деле помощи волонтерам. Волонтерка Вікторія Павлова каже, їхня праця важка. Вона коштує багатьом сна, стану здоров'я, вільного часу, грошей. Адже забезпечити поранених і хворих бійців, яких евакуюють з передової, насправді нелегко. Однак на долю не скаржиться. Каже, що надихається бойовим духом воїнів. Адже хлопці та дівчата, попри все, продовжують захищати країну. Все, що не вистачає в лікарні, якщо не вистачає якихось медикаментів, це невозможно обеспечити повністю раненого в реанімації. Тому все, що нужно, медикаменты, одежда, телефоны, встретить родителей, поселить родителей здесь, моральная поддержка родителям и все, что еще возможно, все ложится на наши плечи. Голова правління Фонду оборони країни Наталія Хазан каже, такий захід – найкращий подарунок до Міжнародного дня волонтерів. Адже у багатьох просто немає часу та змоги хоч якось слідкувати за станом здоров'я. А ось на питання, чи потрібна зараз допомога волонтерському руху, вона відповідає так. Волонтерам не треба допомагати, як допомагати волонтерам. Стань сам волонтером, допомоги сам. Насправді, кожен може зробити щось. Хтось може допомогти плести сітки, хтось може свого дитину сказати, що давай, дитину, ми з тобою нарисуємо рисунки. Или сделаем поделку. То есть главное как бы не отмораживаться, да, и понимать, что есть война в стране, она продолжается, и мы, ну, это наш долг, да, сделать все, что в наших силах. Кто-то воюет там, поверьте, им тяжелее. Бойові дії досі тривають. Військові захищають цілісність країни у складних умовах. Добровольці допомагають їм, як можуть. І наголошують, насправді стати волонтером легко. Треба лише не бути байдужим. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.